Ну, перше питання, яке мені задали, молочні продукти поповнюють кальцій чи все ж таки закисляють організм, внаслідок чого втрачається кальцій? Ну, хочу сказати, що всі тваринні продукти, а це і м'ясо, і риба, і яйця, і молоко, і всі молочні продукти закисляють. Там є азот, і воно закисляється. Але ясно, я не сказав, що повністю відмовився. Я хоча б, знаєте, в інтерв'ю сказав, просто хоча б середа і п'ятниця, поки йде піст. І тому молочні продукти, молоко закисляє, але дивіться, в ньому є кальцій, ви праві, в ньому є кальцій, але цей кальцій йде на нейтралізацію тої кислоти, яку воно дає. Зрозуміло? І тому виходить тоді тет на тет. І не вистачає тоді організму того кальцію, який потрібен організму. Але де брати той кальцій, як ви скажете? Та є дуже в багатьох продуктах харчування, все, що росте з землі, кальцій містить. Але саме більше міститься в кунжуті. В кунжуті міститься кальцію в 10 разів більше, чим в молоці чи в сирі. Тому що краще їсти? Той продукт, який закисляє організм, чи той продукт, який корисний, дає ще й органічний кальцій. І цей органічний кальцій дуже гарно застосовується. Правильно, цей кунжут перемолоти, гарно його пережовувати. Розумієте, в воді, ну, можна спочатку перемолоти цей кунжут, можна у блендері, ну, то я маю до спочатку кофемолки, а потім на блендері додавши води, і воно стає таке маслянисте, і їжте собі на здоров'ячку, і немає ніяких питань. Наступне питання, яке мені задали, за мед не погоджуються, глюкоза і фруктоза – це той самий цукор, який з часом приведе до інсулінорезистентності. Крім того, гарантії, що бджіл не годували цукром, нема. Погоджуся, якщо мед дикий, якого в нас нема. Ну, на це питання хочу сказати. Ні, різниця є і дуже велика. Мед, там де міститься глюкоза і фруктоза і цукор, який здобувається штучно вже, розумієте, коли ту бурячину почистили, прибрали всі мікроелементи, ті мінерали, і залишили одну сахарозу, яка складається з цукру, то вона все одно не така, як мед, розумієте? Її треба ще розкласти, розщепити, там треба ще ферменти, і ясно, що воно дає, от цукровий діабет дає цукор, а мед, хочу вам сказати. Якщо натуральний, справжній, він наоборот цукровий діабет не дає, а той, хто має ще цукровий діабет і пересідає замість цукру на медову продукцію, то потихеньку це в нього і позбавляється. Ну, я даю свої приклади, я цим користуюся, я вже не один десяток років цим користуюся, і тому все, що я через себе пропустив, вірите, не вірите, дивіться, як виглядаєте, а я живу тверезо, м'яса не їм вже 23 роки, і нічого, і хочу сказати, що наступний раз я, може, і розкрию цю тему, як і звідки тоді береться цей білок, бо тому що шарахаються м'ясоїди. Та не хочу я ображати м'ясоїдів, їжте собі на здоров'я, тільки не ображайте людей. Я розумію, що це вони дуже агресивні, коли навіть... Коли чують, що хтось не їсть, то у них уже зразу піднімається, ну, це їхнє право. Ідемо далі. Тому краще я хочу сказати, що, да, натуральний мед знайти важко, знайти треба пасічника, який годує для себе мед. Да, вони дехто підгодовують, як ви кажете, і цукром, бо тому що коли цукор даєш, тоді вони беруть, де хочеш цей мед, а по-друге, нема тих ферментів. А ферментів повинно бути 2300 мінімум в справжньому меді. А це якраз, якщо у нас організм виділяє мінімум 3000 ферментів, от підшлункова залоза, яка розщепляє потім, вони потрібні для того, щоб виконувати ті чи інші функції для розщеплення білка, вуглеводів, жирів. Але що хочу вам сказати? Шановні, їжте натуральний мед і медову продукцію. Будете ви, чесно кажу, ще здоровішими. І імунітет буде підніматися. І там є органічні речовини, які нам потрібні для нашого... Знаєте, годувати то треба клітинку, а не людину. Бо для клітинки менше треба їсти. І треба їсти всього 400 грам. Розумієте, от стільки же. А якщо ви з'їдаєте ось стільки... Ну, розумієте, шлунок
роз'їдається, але ми з'їдаємо, чесно хочу сказати, в 5-10 разів більше, ніж потрібно. Але зараз в нас такий час, що треба трошки зменшити і почистити свій організм. І це добре, що є можливість така. Нехай розкаже, що його батьки і прабаби, і з дідами їли. І не те саме молоко і сир. Не їли, їли. І від чого померла? В мене мати померла від раку. Розумієте? У нас рак косить. У нас епідемія раку в Україні. У нас більше 1 мільйона українців мають рак. Щороку в нас отримують, от діагноз ставлять, мінімум 120 тисяч. Ви чуєте, скільки кожен рік? І за перший рік, от тих, що 120 тисяч виявили, мінімум 30 тисяч зразу помирають. А взагалі від раку в рік помирає 90-100 тисяч. Ви чуєте, яка статистика? Оце епідемія. А чому у нас такий рак? У нас його стільки не було. Правильно? Споконвіку його менше наростає, тому що ми їмо багато, ще раз кажу, тваринного білка. М'ясо, яйця, риба, молоко, творог, які закисляють кров, а в кислому середовищі, розумієте, краще ракова клітинка поживає, чи в лужному середовищі. От тому я і акцент зробив, що давайте ми і про це поговоримо. Розумієте? Але це важлива тема. Це кого цікавить, будь ласка, продовжуйте. Кому не цікаво, ідіть далі, тільки нехай.